Мобільний телефон тепер можна заряджати не лише від розетки, а й від власних чобіт. Одна з британських компаній розробила взуття нового покоління, у яке монтований стільниковий апарат. Наживлення для нього можна перетворювати енергію, що виробляє людина під час ходіння. Після 12 годин ходіння телефон можна заряджати 60 хвилин. Щоб підвищити якість заряду, потрібно бігати, танцювати або просто інтенсивно рухатися. Технологія заснована на термоелектричному ефекті Зейбека, коли струм виникає завдяки різниці теплоти ніг та холодного ґрунту. Взуття для заряджання має бути гумове, поки розробники обрали для демонстрації чоботи. Цю технологію можуть використовувати фермери, які працюють далеко від дому. У майбутньому, коли ми вдосконалимо виріб, він буде корисний для туристів, що ходять у походи. Поки інновація має демонстраційну версію. Коли вона з'явиться на ринку, скільки коштуватиме, розробники не повідомляють.